Китайський лідер Сі Цзіньпін відмовив Путіна використовувати ядерну зброю проти України. Попри невербальну підтримку, Пекін насторожує розв'язана Росією війна. Про це написали Financial Times. Анонімні джерела видання повідомляють, що саме про це Сі Цзіньпін та Путін спілкувалися ще у березні під час державного візиту президента Китаю до Москви після багатьох років ізоляції у межах його політики нульового ковіду. Саме з березня китайці почали приписувати собі заслуги стримування Путіна від використання ядерки проти України, в тому числі і публічно. Ці гучні слова водночас викликають сумніви, зважаючи на партнерство Сі з Путіним і так званий мирний план Китаю, який під копірку списаний з позиції Москви, і дають надію, що за зачиненими дверима Китай попереджає Росію про потенційні негативні наслідки для двосторонніх відносин. І це справді вагома підстава відкласти ядерку. До того ж, за словами анонімного радника китайського уряду, стримування Путіна – це центральний елемент відносин. Відновлення зв'язків з Європою, адже союзництво з Росією свого часу їх розірвало. Хоч російський диктатор розраховував на всебічну і 100% підтримку Китаю у всіх його божевільних ідеях, він не врахував, що цього не робитимуть у збиток собі. А останні події у Росії взагалі похитнули і так не дуже стабільну довіру Пекіну до Москви. Бо ще у травні Лі Хуей, спецпосланець голови Сі Цзіньпіна з мирного врегулювання в Україні, під час візиту до Києва висловлював стурбованість перспективами Путіна і тим, чи зможе він утримати владу, бо, мовляв, навіть обмежений успіх України може спровокувати дестабілізацію в Росії.